81-ю річницю створення Української повстанської армії відзначали цього тижня. Минуло вже стільки років, а феномен УПА і досі залишається загадкою для істориків та військових експертів. Як малочисельна партизанська армія без власної держави, фінансової підтримки, не маючи ані власних заводів з виробництва зброї, ані боєприпасів, могла так довго протистояти мільйонній окупаційній радянській машині? Відповіді на ці питання у матеріалі Жани Дучак. Вона занурилася у побут українських повстанців. Це для тимчасового перебування. Криївка, вона невелика за своїми розмірами. Ліс поблизу міста Калуша, вхід у підземелля. Сьогодні його легко знайти. А 80 років тому все було замасковане. І про його існування знали одиниці. Такі криївки будувалися тишком-нишком, для того, щоб ніхто не бачив. Старалися зробити те, щоб було поряд джерело з питною водою. Повстанці заводили воду в саму криївку, розповідає історик. Адже деякі зупівці не виходили назовні по кілька місяців. Відсутність будь-яких благ, цивілізації. В таких місцях, на замкнутому просторі, не один день, не один місяць, пожертвували всіма благами, бути своєю сім'єю, жити спокійним мирним життям. Криївки у повстанців були різних розмірів і могли мати по декілька кімнат. У них підпільники ховали зброю, боєприпаси, провізію, а ще облаштовували друкарні чи шпиталі. У 45-му році наші повстанці у Станіславові з лікарні викрили рентген-апарат. І його теж розмістили в Криївці. Це були Криївки, шпитальки. Ми відновили два яруси, а тут було три яруси. Три кімнати були, вони йшли в той бік розположення, а була одна як комора, друга для гігієнічних потреб, а третя кімната велика була, де люди відпочивали і займалися самопідготовкою. Облаштувати в лісі такий сховок було надскладним завданням і вимагало неабиякої винахідливості. Залишки краївок, уже залишки, бо пройшли десятки років, знаходять і сьогодні, які не були розкриті ворогом, так і не були розкриті до незалежності України. Це свідчить про те, що повстанці дійсно були хорошими конспіраторами, вміли маскувати. Криївку біля Калуша підпільники використовували для тимчасового сховку на час облав радянської армії. Її звели шестеро молодих хлопців. НКВД-сти викрили їх у вересні 45-го, завдяки інформації одного із зрадників. Криївка була оточена бійцями НКВД, які пропонували, звичайно, повстанцям здатися. Відмовившись здавати і підірвавши себе гранату для того, щоб не потрапити живими до рук ворога, для того, щоб не бути підданими допитами. Перші загони Української повстанської армії на Прикарпатті сформувалися в 43-му. Активні бої збройного підпілля ОУН та відділі УПА тривали до 51-го року. Повстанці змогли так довго боротися саме завдяки добре облаштованій мережі сховків. Роль Криївки в житті упівців, вона була досить важливою. Тому вірогідно, що якщо б не було цієї системи Криївок, бункерів, український визвольний рух зник би, був розгромлений ворогом там протягом 2-3 років. Тому це дало можливість продовжувати протягом багатьох років збройний опір окупантам. Скільки саме краївок на Прикарпатті і досі достеменно невідомо, але історики впевнені, ця цифра може сягати 10 тисяч. Ми маємо дані, що в деяких окремих населених пунктах, окремих селах навіть було до 70-80 краївок на село, яке там складалося з 200 будинків, тобто практично там на городі, чи під будинками, чи під господарськими будівлями були краївки. Ще більше краївок було у лісових масивах. Активісти разом із місцевою владою відшукують сховки та відновлюють, аби на прикладі героїчної боротьби українських повстанців виховувати молоде покоління українців. Як говорив свого часу Роман Шухевич, головний командир Української повстанської армії, він сказав в 47-му році такі слова. Я, як і всі мої вояки, чудово розуміємо, що ми загинемо. Але ми станемо добривом для української землі, на якому виростуть нові покоління борців за нашу незалежність. Виросли нові покоління, і ми бачимо, що в нас є тепер сучасні герої наших днів, які теж показують приклади героїзму, як колись їхні діди. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.